Прогноз погоди на понеділок, 8 травня. Схід сонця – 5 година 35 хвилин, захід – 20 година 2 хвилини. Місяць у Терезах – 13-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 2,1 в Миколаєві був зафіксований у 1981 році, а найвищий – плюс 27,1 у 1977 році. А ось якою буде погода 8 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 8 травня 2017 року, у Миколаєві та області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі та вранці опадів не очікується, у день тиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Вітер південний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 749 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться високою – 76%. В Миколаєві нічна температура – плюс 12 градусів, а в день – плюс 19 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується 12 градусів тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 16, плюс 21 градус. Це був прогноз погоди.